Зміни у частині недоторканності мають стосуватися не тільки народних депутатів. Так, принаймні, вважають в опозиційній платформі «За життя». Політична сила навіть розробила власний законопроект. У ньому опозиціонери пропонують позбавити імунітету і суддів. А також скасувати норму про їх затримання виключно з дозволу Вищої ради правосуддя. Окрім того, в опозиційній платформі «За життя» пропонують зняти недоторканність із президента країни.